Ми приїхали на Донеччину, зараз заїхали в село Семенівка, відоме тим, що тут дуже великі руйнування були під час обстрілів. Це неподалік від Слов'янська. І тут є, до речі, герой, який був в одному сюжеті громадського на самому початку, коли сюди тільки зайшла українська армія. Ми заодно хочемо перевірити, чи в ньому допомогла якось держава відбудувати в ньому повністю зруйнована хата. Домовилися з ним зустрітися. Ну і взагалі подивитися мешканців, запитати, чи взагалі вони збираються на вибори приходити. Подивитися, як тут відновлюється село. Це, напевно, найвідоміший такий будинок, зруйнований в Семенівці. Його дуже часто показують. Він при дорозі, і справді тут вражаюче руйнування. Це, власне, Ілля, власник цього будинку. Що відбувається? Якісь роботи йдуться чи є якась допомога? Взагалі ніяких, ні допомоги, нічого не оказується. Самотужки зараз? Все сам, навіть мусор сам вивозимо. Вот, как бы разбираем все там, какие вещи достаем, как бы пооставались, все сами. Никто мне не приходил, ничего не предлагал. Мало того, что мы ходили сами в горисполком, пытались чего-то там добиться, какой-то хотя бы разумительный ответ, когда что-то будет. Они сказали, мы не в курсе, Верховная Рада ничего не принимает, у нас денег нет. Вот и все. Ля, ну, боюся питати, а тим не менш, на 26-го вибори, чи будуть семенівці голосувати, як там взагалі ставляться до цієї ідеї? Чесно, нікого нет желания йти на вибори вообще. Тобто я з кого не спрашиваю, всі говорять, ми не пойдемо. Чому? Ну, не видять, наверное, какой-то, как вам сказать, не видят того кандидата, который может что-то предложить новое. Вот и все. Ни одного у нас, по крайней мере, у нас по Славянскому району таких я не знаю людей. Хотя бы таких, кто бы запропонувал все відновити? Вы знаете, обещают все. Они приходят и рассказывают, да мы, но мы же прекрасно понимаем, кто они такие, и про что они сразу забудут про свои обещания. Добрый день! А можно до вас? Добрий день. У вас так зруйнована хата страшно. Як вам допомагають якось відбудовувати? Ніхто нічого. Ні грошових компенсацій? Ніхто нічого не приходив. Ні, приходили не раз. І заявлення писали не раз. Поки що нічого. Скажіть, ну а як же ж зимувати? Люди ж пустять. А скажіть, ми просто програма про вибори. А що тут взагалі, як в Семенівці будуть голосувати? Не знаю. А вам взагалі як, до виборів? А ви як би? Це вам би до виборів було. Навряд. Ну, ото ж. Так а я чим? Які вибори? Сльози тільки одні. Кухню достроїли, от 10 чоловік там живе, поки тут великий дім розвалили двохэтажний. Ну, а що зробити-то? Нинішнім діючим депутатом від Слов'янська, мажоритарником, є Олексій Азаров. Ну, він зараз, ймовірно, втік разом зі своїм батьком Миколою Азаром до Росії. Він застосовував широкий підкуп виборців свого часу, от, зокрема, встановив в центрі всі ці лавочки. Вони зараз на синьо-жовте помальовані. От бачите, тут була табличка і віддерли, де було ім'я тодіше кандидата Олексія Азарова. От, до речі, де ці таблички ще збереглись. Ось дивіться, цей майданчик дитячий також поставив тодіше кандидат Олексій Азаров. Ми ж тут табличку навіть ще не зняли. Площадка встановлена при підтримці Олексія Азарова. Ну і цікаво, що є один з кандидатів, який активно експлуатує цю тему і обіцяє продовжити справу і програму Олексія Азарова. Давайте підемо зараз до нього в гості. Отже, кандидат це Юрій Солод, відомий тим, що він чоловік Наталі Королевської, відомий також вам, звичайно. І зараз ми спробуємо зайти в його приймальню, в його штаб. Добрий день. Добрий день. А є пан Юрій Солод? Нема. Немає. А з ким можна поговорити взагалі тут? Є Артем. Добрий день. Хай виходять і інтересують. А можемо на вулицю вийти? Так, давайте вийдемо.
просто пока не нужно снимать, пока не берем телевидение. Не нужно. Вас можна знімати? Ні. І вас не можна знімати? Ні. А хтось може взагалі щось сказати про роботу? Пока ні, пока ні. А коли буде відомо? Ну, пока не можна. А як кандидат є взагалі? Не може зустрітися? Нету. І не буде сьогодні? Он на виїзді. Сказали, кандидат на виїзді, і ніхто не буде нічого нам коментувати. І не можна знімати всередині. Ясненько. Ми бачимо, що заходять люди. Щось там, якісь прохання свої лишають, щось там записують, але нічого більше не знаю. Ну, вони записуються. А записуються на що? Ну, на 300 гривень. О, помощь. О, починається. Та нехай фотографірують. Це його професія. Прийшли сюди, може, допоможе кандидат? Та, ну, прийшов, ну, а що ж тепер? Кажуть, перерив. От. А потім треба, чи записують, чи принесуть, чи не принесуть. Це... Помогуть інші. Інші помогуть. Да, нічого вони не допоможуть вже. Я бачу, нічого не буде давати. Я не уверений. А ми приїхали з камери, вже, певно, нічого не буде. Да. То хорошо, що ви з камерою приїхали. Людям услышать, що тут по 300 гривень. Да, не говори. Та хто їх там дасть? Я навіть не вірю в це, щоб дав. Кому давав? Я получив. Получив 300 гривень? 300. Давно вже. А за що, просто так? Не просто так, а дають це допомогу пенсіонерам в течені року, кожен місяць 300 гривень. Вони стільки зробили для Слов'янська, що і причому вже 4 місяці це роблять, це не день, не два. Не так, як он, Рябачук висловлюється, балаболка, тільки язиком. Ні. Або як другі, газету і календарик. Все, що від них отримав. Один з кандидатів в Слов'янську – це пані Ірина Довгань, яка вже от нас зустрічає насправді. Пані Ірину, ви всі знаєте, вона була саме тою, полоненою в ДНР, з якою знущалися, прив'язала того стовпа. Пам'ятаєте цю страшну, жахливу історію? Пані Ірино? Здравствуйте. Раді вас бачити. А я як рада бачити. Ви так виділяєтесь в обществі, чесне слово. Це тому, що в мене худі громадського. Ні. Ви на своєму досвіді дізналися, що таке є ДНР, їхнє там правосуддя в лапках і так далі. Чому ви зараз ідете в депутати, в який ваш посил, по що ви розповідаєте тут, в Слов'янську? Но я пытаюсь донести людям, что все, что я пережила, это очень страшно, это может коснуться каждого, и что мы должны как-то объединиться и сделать хотя бы первый шаг. Я понимаю, что мы еще далеки от полной победы. Здесь, в Славянске, я это четко понимаю, что победа еще не близко. Я столкнулась здесь, допустим, с интересным для меня явлением, что, может быть, 80% населения, они вообще не видели и не слышали мою историю. Даже некоторые проукраински настроенные люди, они даже не слышали о моей истории. Когда начинаешь расспрашивать, они говорят, а у меня нет украинских каналов, я смотрю только русские. Сама компания – это не такая дешевая речь, что вам помогает, чи вы своими силами идете на эту компанию? Как вам удается конкурировать с такими, там, как, например, там, чоловік Королевської Наталі, которые тут могут набагато больше вкласти? Если вы заметили, я вас совершенно не конкурирую. Я даже не пытаюсь этого сделать. У меня несколько человек, которые единомышленники, это сотрудники фирмы, где я работала и где работал мой муж. Пока что мы собираемся вложиться, всю компанию вложить от 50 до 70 тысяч гривен. Это те деньги, которые мы выделили изначально. И пока мы в это вкладываемся в эту сумму с нашими листовками. Оскільки ми так і не застали Юрія Солода, в нього на робочому місці, мається на увазі в його приймальні, в штабі, і нам сказали, що його і не буде сьогодні. Тим не менше, ми знаємо, що сьогодні відбувається захід за участю його дружини Наталі Королевської, яка, до речі, є кандидатом від партії «Опозиційний блок». І ось тут вони мають зустрічатися з громадськістю. Зараз піднімемося і побачимо, що там є. Може, раптом там і Юрій Солод є. Начать хотів, чесно говоря, з одної репліки. Реплики по поводу правительства. Реплики по поводу, почему сегодня вдруг мы критикуем правительство.
реплики по поводу, что правительство профессионально работает. В первую очередь, именно правительство не принимает решения и не говорит честно, что идет война. Пане Наталю, от ми сьогодні не застали Юрія Солода в його приймальні, але там люди, які там стояли чергами, питали, за чим, казали, що роздають по 300 гривень допомоги. Також бачили великі черги сьогодні перед соціальними магазинами, які теж від дороги житті, зі скидкою 20-30% продають продукти. Люди, до речі, питають, чи це продовжується і після виборів, чи не є це підкупом виборців банальним, на вашу думку, як би ви це прокоментували? Я думаю, у вас була можливість у самих посмотрети, пообщатися з людьми. І я хочу сказати абсолютно чесно, що любое благотворительне организация, любой общественный фонд, любой политик, который сегодня сюда, в Славянск, придет и поможет людям, ставит окно, сделает шифер, поставит, как сейчас говорили, в детском доме юношества окна. Я искренне буду этим людям благодарна, потому что так сложилось в городе Славянске, что с государственного бюджета не выделили ни одного, вообще ни одной гривны, вообще ни одной гривны. Просто беднейшие кандидатки просто не може виділити мільйон. Я, до речі, не знаю, скільки взагалі заклала дорога житті на цю виборчу кампанію. Дорога житті в цих виборах участі не приймає. Своїх кандидатів не делегувала. І їх задача – це просто допомагати тим людям, які сьогодні звертаються за допомогою. Так, але фактично ваш чоловік і дорога житті, тобто це поруч завжди ці плакати, ви те використовуєте на його білбордах, дорога житті, він постійно апелює до цієї тематики. Він є лідером громадської організації «Дорога житті». Це якби не є благотворительним фондом. Ну от ми зараз біля одного з тих магазинів «Дорога житті». Велика черга, ви бачите, доволі. Так, черга стоїть за продуктами, які королевської Наталії муж відкрив магазин, і тут дешевше. Дешевше набагато? Ну, на 20-30%. В 6 часов здесь уже була очередь. Ну, зато дешевше. Ну так зато дешевле. Ну разве может вот человек старый выстоять вот это время? Скажите, пожалуйста. А він же ж під вибори відкрився цей магазин. Чи так не можна сказати? Ну, ми тепер не можемо так сказати, тому що не знаємо, після виборів він буде працювати чи ні. Якщо буде після виборів працювати, то значить це наші депутати. Значить, ми дуже будемо ними задоволені. Із-за гречки стояли. Думаю, все ж таки дешевше.